В Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльоки» дивень створили бебі-театр. Вистави у ньому показуватимуть для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Вистава-гра, то там може переплітатись декілька сюжетів і навіть якісь фрагменти з відомих казочок. А до них приєднуються ще, вплітаються ігри дитячі на увагу, на все, на таке, що дитину розвиває в такий період його життя. Наше завдання, аби дитина вчилася пізнавати світ і розвиватися. І розвивати моторику своїх ручок і пальчиків, і знаходитися в суспільстві. Саме у цій залі проходитимуть вистави для наймолодших глядачів. Облаштовували її упродовж 2 місяців. Кількість місць тут обмежена. Переглянути виставу зможуть 15 малюків з батьками. Лідія Місюренко каже, головне у виставі бебі-театру – взаємодія між акторами і глядачами. Дія спочатку відбувається на екрані, а потім все те, що було за екраном, воно оживає і виходить до діток. Кожен малюк отримує таку мушку і може жабку нагодувати. Коли жабка підходить, відкриває ротика, то дітки її годують мушками. Ось, а вона дякує. У виставі «Бебі-театру» беруть участь 3 актори. Серед них Олександр Заєць. Каже, за 22 роки професійної діяльності з такими глядачами працюватиме вперше. Тут потрібно відчувати, тут треба бачити дитину, тому що дитинка, якій 1,5 року, і 3 роки – це зовсім 2 різних дитини. Це не, одна ж та сама дитина, яка може бути, прийде через місяць, і вона вже це все буде бачити зовсім по-іншому. Тому це вистава, яка... жива. Дивишся на дитину і видно по очах, як, чи можна підійти ближче до дитини, чи не потрібно, чи хай ця дитина через півчаса вона війде в нашу виставу, чи вона вже прийшла і вона вже в нашій виставі. Це просто особистий підхід до кожної дитини. Хмельничанка Ольга Романішина має сина. Зараз йому 1 рік і 9 місяців. Каже, що ідея створення бебі-театру їй до вподоби. Це дуже чудово, це буде розвивати нашу дитинку, вона буде вчитися швидше говорити, спілкуватися з дітками, тішитися ляльковій виставі. Прем'єрний показ вистави «Бебі-театру» відбудеться 6 жовтня. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр».